Український письменник Микола Чернявський залишив після себе чимало спогадів та рукописів, які представлені на виставці «Український мрійник» в Запорізькому краєзнавчому музеї. Він боровся за незалежність України без зброї в руках, організовував мітинги, викладав українську мову, видавав газету і плідно писав. За проукраїнську позицію митця розстріляли в сталінські роки. Зацікавились історією українського письменника як дослідники історії літератури, так і прості мешканці Запоріжжя. Саме через такі особистості, через знайомство з такими постатями, ми і пізнаємо свою історію в першу чергу і руйнуємо ці міфи Росії про те, що це завжди був російський край. Для мене постать Чернявського була незнайома, і саме сьогодні на відкритті я познайомилася з цією людиною, дуже надихнулася, і тепер дуже хочеться більше прочитати, дізнатися про його долю, про його життя. Загалом на виставці «Український мрійник» представлений 54 експонати – рукописи, книжки, фото, що розповідають про життя Миколи Чернявського. Всі ці речі з приватної колекції українського мецената. Відкриття виставки приурочили саме до 27-ї річниці ухвалення Конституції, бо письменник все життя мріяв про здобуття Україною незалежності. На жаль, ми не отримали державність на початку 20-го століття, але тепер ми надолужуємо. І наша прекрасна Конституція, яка підтверджує суверенітет України, які захищають ЗСУ і навіть діти з кулеметами в Бердянську, це неймовірний, це буде інакший погляд на це свято після війни. Цьогоріч відзначається 155-та річниця з дня народження Миколи Чернявського. На жаль, радянська пропаганда робила все, аби імена українських письменників та діячів культури залишались маловідомими. Тож відкриття виставки, присвячене письменнику, уродженцю Бахмуту, покликано виправити цю ситуацію та зруйнувати міф про начебто приналежність півдня та сходу України до російських земель. Звертаючись до постаті Миколи Чернявського, ми говоримо про те, що це один із тих, хто репрезентував українську культуру власне на Донеччині, на Луганщині. Що Запоріжжя, воно зараз дуже в такій ексклюзивній ситуації в порівнянні з усіма містами України. Це була, є і буде Україна, і ніколи воно не скориться. Працюватиме виставка в Запорізькому краєзнавчому музеї протягом місяця. Вхід на неї вільний. Вадим Сорбін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.